Грального бізнесу під виглядом лотерей в Україні не буде. Сьогодні уряд на позачерговому засіданні ухвалив відповідне рішення, повідомив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. У Фейсбуці він написав, цитую, «Тепер заклади з гральними автоматами не зможуть нелегально працювати під виглядом державних лотерей, прикриваючись договорами, передорученнями на розповсюдження державних миттєвих лотерей». Кінець цитати. Також Кабмін доручив Нацполіції та фіскальній службі перевірити ліцензії цих закладів.